Сніг, низькі температури, промерзання ґрунту, хурделиці – все це типові супутники зимової пори. Вони приносять певний дискомфорт як людям, так і тваринам. Коли дуже стає холодно, це коли вже більше ніж мінус 15, то собака, не дивлячись на те, що він там мисливець і все інше, але він дуже мерзне на вулиці. Реакція на низьку температуру повітря, зазначає ветеринар Анна Федосєєва, залежить насамперед від породи песика. Тобто, якщо це хаски, маламут, лайка і так далі, то це для них шикарно. Це температурний режим, в якому вони, ну, хочуть їм комфортно проживати. Якщо це наші маленькі товариші, які йорки, там тої і так далі, то їх треба вдягати і дивитись по температурі. Є серед чотирилапих друзів і ті, для кого прогулянка морозними вулицями міста може становити смертельну небезпеку. Тож господарям таких порід від зимового вигулу на морозі лікар ветеринарної медицини Анна Федосєєва радить відмовитися. Є такі тварини, які у нас майже голі, тобто це там китайська хохлата і, ну, подібні до неї породи. Цих тварин в деяких випадках краще навіть залишати вдома і якась там якісь туалети домашні, якісь там, ну, приспособи до того, щоб тварину перетримати вдома і взагалі не виводити. Якщо і порода, і погода прогулянки зимовими вулицями дозволяють, то від них не варто відмовлятися. Утім, пам'ятаючи про певні правила. Гуляю там по 10 хвилин, щоб він тільки зробив свої справи і все, ми йдемо додому. А так курточка, а на лапи, так як він не хоче носити взуття, то я йому купила віск такий для лапок і мажу віском лапки, він має захищати трохи лапки від холоду та від реагентів, які лежать на землі. Ветеринар Анна Федосєєва зазначає, що якщо під час зимової прогулянки ви спостерігаєте у вашого песика тремтіння, озноб і зниження активності, варто терміново виміряти температуру тіла тваринки. Адже все вище перелічене – це симптоми переохолодження. У випадку, якщо температура тіла нижча за норму, необхідно поступово відігріти улюбленця. Утім, найкраще звернутися до ветеринарного лікаря.